Хотів би, щоб ми вислухали текст з Євангелії від Матвія. Одна із притч, яку розповів сам Ісус Христос, в якій дуже глибокий зміст на всі віки і покоління. 13 розділ Євангелія від Матвія, 24 вірш. Іншу притчу подав він їм, кажучи: «Царство небесне подібне до чоловіка, що посіяв би добре насіння на полі своїм. А коли люди спали, прийшов ворог його і куколю між пшеницю насіяв, та й пішов. А як виросло збіжжя, кинулося і кукіль, і прийшли господарєві раби, та й кажуть йому: «Пане, чи не добре насіння ти сіяв на полі своїм? Звідки взявся кукіль?» А він їм відказав: «Чоловік-супротивник накоїв оце». А раби відказали йому: «Отож, чи не хочеш, щоб пішли ми і його повиполювали?» А він відказав: «Ні, щоб, виполюючи той кукіль, ви не вирвали разом з ним і пшеницю. Залишіть, хай разом обоє ростуть аж до жнив. А в жнива накажу я жінцям: зберіть перше кукіль і його пов'яжіть у снопки, щоб їх попалити. Пшеницю спровадьте до клуні моєї». Амінь. Сідайте, будь ласка. Сьогодні я хотів би з вами розмірковувати, оскільки у нас свято жнив, у нас символічно ми бачимо плоди, ми розуміємо, що це постанова Божа, яку Бог сказав колись, кожного разу, коли будете приносити первоплоди свої, ви будете дякувати, розуміючи, хто вам все це дав. Свято жнив – це завжди причина говорити не тільки оглядаючись на врожайний рік, на все те, як прийшлось його пережити, через які обставини ми проходили сімейно, разом як держава, як край. Ні. Свято жнив насправді має більший зміст і глибокий зміст. Це добра причина разом з вами говорити про великі жнива. Тому сьогодні тема моєї проповіді, я хотів би так і назвати її: «В очікуванні великих жнив». Ви знаєте, сьогодні світ в такому хаосі, хто читає з вами історію, можливо, може порівняти, що напередодні Першої світової війни міжблокова напруга сильно зростала. І теж були країни Антанти, були інші, і, скажімо, міжблокова напруга зростала, аж доки не вилилась у Першу світову війну, і, казалось би, людство взяло урок з цього. Пройшли покоління, людство не навчилось нічого із того, що перейшло, через що перейшло, починаючи з 14-го року до 17-го, 18-й рік. Всі зрозуміли: все, більше так робити не будемо. Починаючи з 30-х років 20-го століття, я трошки вхожу в історію, для того, щоб показати, на цій землі уже так відбувалось. Людство уроки не бере, Бог продовжує повторювати їх віками, але людство, на жаль, продовжує ігнорувати самоелементарними уроками і, більше того, ігнорує голосом Божим. Починаючи з 30-х років, Германія зміцнюється в силі, починається така політика на те, щоб зібрати більше сили. І так і ми знаємо, Друга світова війна, коли розпочалась, приблизно за таким самим сценарієм, міжблокова напруга. Пройшли, казалось би, після всіх цих розрух, 62 країни участвують в воєнних діях, 40 територій задіяні, світ розрушений, все повалено, мільйони до цих пір не можуть сказати, скільки людей загинуло.
і ось створюють Організацію Об'єднаних Націй, і, казалось би, людство підводить підсумок і бере уроки з історії. Поклялись, більше так робити не будемо. Вводяться міжнародні права, вводяться такі стандарти, які повинні віками дотримувати, для того, щоб далі можна було жити. Сьогодні з вами ми спостерігаємо такий точно хаос, який уже був, і навіть більше. Хто із вас з місцевих членів церкви пам'ятає одну із проповідей на Новий рік? Я посвятив був тому, і один із уривків я говорив про те, що за останні, скажімо, 3-5 років держави почали виділяти свої бюджети, закладати на виділення більше зброї, так званий шлях на мілітаризацію. Це ще творилось кілька років тому назад. І вже на той час можна було, вже, казалось би, людство почало шукати шляху до миру. На сьогоднішній день що ми спостерігаємо? Я 2 тижні тому трошки почав радіти і подумав, що є причини для цього. Тому що Харківську область звільнили, і, казалось би, таким самим способом почнеться. А останні 2-3 дні ми отримуємо погані новини, які свідчать про те, що світ уходить ще у гіршу фазу, і нам прийдеться, можливо, бачити ще більшу катастрофу. Я не про це сьогодні хотів говорити. Я хотів говорити про те, що людство сьогодні стоїть перед глобальними викликами, які потрібно вирішувати. Збереження миру – це номер один. Всі шукають рецепту, засідання, все. І ніхто не звертається до простого рецепту, який заклав Бог. І він сказав уже, в чому суть, де ключ до миру будь-якої нації, народів, континентів і всього. Більше того, ми бачимо, зростає продовольча проблема, і ми не знаємо, чим вона завершується, і чим вона ще завершиться, оця блокада і так далі. І так ми приходимо до такого простого висновку, що ми з вами, віруючі люди, ті, хто розуміють, що все в руках Божих, ми спостерігаємо, як світ рухається в напрямку повного хаосу, відсутності миру, криза поглиблюється, і всі не знають, де вихід. Но окрім того всього, ще є одне. Є так званий, хто знайомий з словом, слово секуляризація. Воно стало популярним приблизно 10 років тому назад, коли людство подумало, що Бога потрібно витісняти з усіх сфер свого життя. З культури, з політики, з економіки, з усього, де може бути присутній Бог, Бога потрібно витісняти. І взяти курс на абсолютну самостійність, взяти курс на абсолютну незалежність, взяти курс, казалось би, на демократію і на самостановлення. До чого сьогодні ми дійшли? Давайте будемо думати про те, що би не відбувалося сьогодні. В цьому світі можна ще багато із речей перелічувати. Ми сьогодні наближаємось до великих жнив. Хочемо ми цього, не хочемо, готуємось, не готуємось, віримо ми в це чи не віримо, це абсолютно не має значення. Ми всі наближаємося до великих жнив, які буде проводити сам Бог. І я з вами прочитав одну із притч. Давайте ми почнемо цей аналіз. В цьому аналізі я маю 6 речей сьогодні сказати. І ви знаєте, Христос почав говорити притчами до людей. Задаємо собі запитання, чому Христос використовував притчі і навіщо було Христу така проста мова про кукіль, про пшеницю, про почви, про терен, ще про дорогу, про пташків, про ще щось. Саме проста вживана побутова мова. Мова притч потрібна була для того, щоб сама проста людина, яка не має великої освіти, яка не читала того часу закону, Тори, не мала великих знань, але щоб вона, слухаючи мову Христа і дивлячись на все те, що навколо неї, щоб вона могла зрозуміти елементарні прості речі. 13 розділ Євангелії від Матвія почався з того, що Христос, Ісус вийшов із дому, сів біля моря,
Це був звичайний його робочий день, я так його назву. Безліч народу зібрались до нього. Він увійшов до човна, сів, весь натовп стояв понад берегом, і багато він навчав їх притчами, кажучи. І ось 13 розділ, посвячений повністю притчам. І перед тим, як оголосити Христу, перед тим, як оголосити про наближення великої жатви, про як підготовитись до цієї жатви, що заклав Бог напередодні цієї жатви, що буде супроводжувати цю жатву, і багато глибшого, Христос почав з досить простого. Він почав про те, що світ можна поділити на 4 категорії людей. Ці 4 категорії він назвав, якою би людина не була, її серце подібне до однієї з цих 4. Він назвав, є одні, які добре слухають і добре приймають, но дуже швидко забувають. Інших він назвав, є ті, котрим клопоти не дають про Бога задуматись, а сьогодні, якщо опитати, скільки ти читаєш Біблію останній раз, ти читав, немає коли. Це правда. Це не стосується лише церковних людей, це стосується всіх. Всім нема коли. Продовжуємо далі. Є категорія, про яку Христос сказав, прекрасна почва серця, вона слухає, вона приймає, вона зароджує плоди, вона зароджує не тільки помножуючи, вона зароджує в 100 крат більше. І ось коли Христос поділив людей і сказав, що існує 4 види людської природи, завжди будуть люди реагувати на заклик Євангелії 4 способами. Хтось буде ігнорувати, хтось буде приймати, но йому не будуть давати можливості клопоти проростати. Інші люди будуть приймати, но по причині короткий корінь. Він не углубився, його скоро посушила спека. На своїх очах за 15 років я бачив уже не десяток, а більше людей, яких дуже швидко мінімальна спека посушила. Для прикладу, ми були свідками, як одного разу на одному із служіння, це було перед Пасхою, Страсний четвер, сюди виходила людина з щирим покаянням і сльози, і тремтіння, і всіх було радість, тому що серце приймало Христа. Серце звільнялось від тягару гріха. Після того ця людина прийшла додому і розповіла своїм рідним, що сталося з її життям і з її серцем. І всі рідні сказали, чи ти з глузду з'їхала? І почалися домашні перипетії, почалися домашні всякі дискусії, дебати. І після того почалося спеціальне святкування якихось подій. І після того цій людині сказала, ти спробуй з нами провести якесь там свято домашнє, це день народження чи інше, або ти будеш, ну, в принципі, сектантом. І для того, щоб доказати, що я не сектант, і що я не відрікаюся своєї родини, ця людина дуже швидко пішла назад на ту дорогу, з якої повернулась. У неї не було глибокого кореню. Я міг би розповісти 10 і 15 таких історій, де я бачив, як люди, не маючи глибокого коріння, вони не вкоренилися, їх сушить спека мінімальна. Їм хтось не так щось сказав, їх хтось обізвав словом. До речі, я недавно від нашого молодого брата почув, як він перший раз за Євангелію дістав. І я навіть не думав, що у наш час, у нашому такому вже демократичному, розумному світі, коли вже всі цивілізовано, кожен сам собі визначає, можна зустріти на вулиці якихось хлопців, котрі тобі дадуть і скажуть, це за твого Бога. От продовжується все те саме, що було. І так, після цього Христос, знаючи, що людське серце буде і слабким, і ніжним, і інколи міцним, і інколи спокушатись, після цього Христос сказав людям, ким би ви не були, в якій категорії би ви не знаходились, де б ви не жили. Я розповідаю іншу історію, яка буде говорити, що ви всі будете наближатись до великої жатви.
Хто із сьогоднішніх медіа або людей, хто сьогодні говорить про кінець світу? Одиниці людей говорять про кінець світу. Люди чують велику тривогу і кажуть, де Бог? Люди беруть статистику, скільки дітей, мирних людей загинуло вже в цій війні, яка триває в нас. Люди задають питання не до себе, а до Бога. Де Бог? Як він може за цим спостерігати? Подивіться, давайте почнемо аналіз для того, щоб віднайти 6 речей, які супроводжують людство напередодні великої жатви, до якої всі ми з вами рухаємося. Про жатву сказав Христос, про жатву сьогодні люди не говорять, люди не вірять. Коли запитуєш сьогодні, чи вірите ви в те, що настане одного разу кінець світу, люди відповідають, Бог його знає. Чи готуєтесь ви до кінця світу? А що мені готуватись, якщо з усіма, як станеться, так станеться і зі мною? І приблизно люди рухаються всім тим шляхом, яким і рухалось до цього часу. Христос, розповідаючи, каже, «Царство небесне, подібне до чоловіка, що посіяв би добре насіння на полі своїм». Перше всього, про що я хочу сказати сьогодні, про поле. Чому в цьому тексті використав Бог слово «поле»? Був один чоловік, який мав своє поле. Ви знаєте, Бог ще не було нічого у його плані, у посланні до Ефесян, про це детально сказано і детально прокоментовано, ще не було нічого. Бог сам у собі, радою волі своєї, прийняв одного разу рішення, що він устроїть світ, в якому він прекрасно все влаштує, помістить туди людину, і так, як ця людина буде подібна до Бога у своїй суті, вона буде мати право вибору, вона буде думати, вона буде мати емоції, вона буде свідома. Він помістить цю людину в таке місце, яке я вже неодноразово називав обставини самовизначення – земля. У цій притчі названо поле. І на цьому полі прекрасно Бог задумав все. І ви знаєте, коли ви відкриєте перші початки Біблії і будете читати, то Бог, підсумовуючи все, що він творив, там є фраза. І бачив Бог, що все, що він створив, як продовжується? Вельми добре. На його полі все було прекрасно. В його задумі існувала повна гармонія. В його задумі було те, щоб людина жила вічно, щасливо, без проблем, без біди, без горя, без хвороб і без нічого. На його полі було задумано, щоб було все ідеально. Но сталося так, що на його полі появився хтось і появилось щось. Читаємо далі. У притчі сказано, а коли люди спали, прийшов ворог і куколю між пшеницю насіяв і пішов. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, Христос у притчі, а притча не може тлумачитись буквально, притча лише має якийсь зміст, чому використовується фраза, а коли люди спали? Якщо поле Боже і Бог, він насіяв все на своєму полі, то при чому тут люди, що спали, якщо насправді хазяїн цього поля мав попильнувати, щоб на його полі не появилось нічого інше, окрім того, що він задумав. Причому тут люди? Люди винуваті? Ну, в притчі сказано, що господар насіяв, а далі люди спали і допустили тому, щоб на цьому полі появилось щось різне. Чому використовується фраза «люди спали»? У цій фразі є багато глибини. У цій фразі нема буквального змісту. У цій фразі є те, що Божий задум жити у повній гармонії спотворив хто? Спотворили люди через вибір зла. Дехто задавав питання глобальне, якщо Бог суверенний, навіщо він створив сатану? Від сатана був створений Богом. Навіщо Бог,
котрий знав наперед абсолютно всі глибини, навіщо було йому створювати архангела, який потім піднесе свій престол, забажає піднести свій престол вище Бога. Потім він буде скинутий, потім він піде і все зруйнує, на землі спотворить. Бог, який наперед знав, що він створить людину, і ця людина буде вибере гріх і буде жити з дияволом, і повернеться спиною до Бога, дехто задає питання, навіщо Богу було це робити? Ви знаєте, для чого відповідь? Яка відповідь? Проста. Бог мав створити людину, яка мала бути подібна до нього, а значить, вона мала мати волю і право вибирати. І тому відповідь, а навіщо був створений сатана, а навіщо зародилось зло, як Бог дивиться на це зло? Бог дозволив статись альтернативі для того, щоб кожний, хто буде на цій землі жити, він стояв перед двома виборами. Він чув два голоси. Він бачив одне і бачив друге. Він бачив, як є життя у світлі, як є життя в темряві. І кожний із нас сьогодні, він абсолютно вільний вибирати. Но питання, коли люди спали, означає, все, що Бог задумав, спотворила людина. Дехто сьогодні перекладає на сатану, я до нього прийду трохи пізніше, тому що робота диявола – це сіяти зле насіння. І ми інколи навіть не усвідомлюємо, що він займається цим 24/7. Він ніколи не відпочиває. Все, що він робить, йому потрібно сіяти своє насіння. Сіяти дезінформацію, сіяти зло. Він настільки зайнятий, що він не уявляєте, скільки у нього роботи. Ну, проблема в іншому. Він займається своїм, а церква повинна займатися своїм. Ви знаєте, коли я слухаю проповіді, як диявола ганяють по сцені, як виганяє, уйди вон, як ще. Думаю, я з ним взагалі нічого не маю. Він займається своєю справою. Він насіває своє насіння. Ну, не обов'язково те насіння має прорости у моєму серці, правда? Я сам можу дозволити його насінню впасти і вирости. Або я можу сказати, мене це насіння не цікавить, і у моєму серці це насіння не буде рости. Все, що у Божому винограднику було створено ідеально, люди спотворили. І подивіться, є вірш, який відкриває дуже велику глибину. Коли люди спали, прийшов ворог, насіяв, як виросло збіжжя, кинуло колос, тоді показався і кукіль, і прийшли господареві раби і кажуть, пане, чи ж не добре насіння ти сіяв на полі своїм? Звідки узявся кукіль? А він їм відказав, чоловік, супротивник, накоїв оце. Скажіть, коли вскрилось, що є добре насіння і погане? Коли? В кінці. В кінці. Хто знав, яке насіння в землі? Коли все вскриється? Коли все буде ясно показано? Знаєте, сьогодні люди, до речі, на цьому тижні, по-моєму, на цьому тижні я говорив з старшим своїм сином, і він розказував мені, що зараз, я так думаю, напередодні цих війни і цього всього, в школах запровадили молитви. Я не знаю, чи це в усіх, принаймні, у нашому класі. І від дитини я чую те, що дитина почула там. Всі люди стоять на таких вісах. І треба робити добре, значить, добро переважає, якщо робити зло, зло переважає. І весь час ми живемо перед такими вісами, і тому нам всім треба робити добре, щоб віса переважали, я не знаю, як віса буде по-українськи, ваги, вага. І таким і способом живуть люди, думаючи, що я трошки зроблю добре, у мене вага буде
втягнути добро. Я трошки зроблю зла, ну не страшно, я потім добре зроблю, і добро перекриє це зло. Люди рухаються таким шляхом, думаючи, що життя – це вага. Це помилка. Можна до кінця робити добре і своїм добрим прийти у вічні муки і вічно мучитися і сказати: «Господи, а за що?» А Бог скаже: «А я посилав Ісуса Христа у світ не для того, щоб ти жив отакими байками, що тут є вага, і роби добре, і роби погане, і дивись, що у тебе більше переважає. Я посилав Ісуса Христа у безвихідну ситуацію, в безпомічний світ, у світ, який був замкнений на гріх. І я посилав Ісуса Христа, тому що людство було замкнене під прокляття, і не було ніякого іншого способу і виходу з ситуації. І коли мій син прийшов і помирав, це не тому, що комусь треба було, а хто зміг самотужки. Він прийшов спасти і дати руку помочі кожному. І тому, коли сьогодні люди вірять у якісь ваги і думають, де ви будете проводити вічність? Не знаю, вже там Бог побачить, Бог буде визначати. Обман номер один, коли людина на цій землі не розуміє, не знає і не думає про свою майбутню долю. Не Бог буде визначати. Бог визначив наперед Сина Ісуса Христа, якого післав у цей світ. І все, що людині потрібно зробити, прийти і сказати: «Я грішний і сам не можу заробити спасіння, бо спасіння – це дар Божий. І прости мене, і прийми таким, як є». Бог каже: «Тепер я знімаю свою одежу і одіваю на тебе. І тепер ти виглядаєш, дитина світла, не тому, що ти добрий, а тому, що я свою одежу одів на тебе. І сьогодні ти є дитина світла». І ті люди, котрі послідували цьому, ті люди будуть у Царстві Божому. Але я звертаю увагу на одну цікаву деталь. Все вскрилось в кінці, яке є насіння. Ви знаєте, як сьогодні дуже багато людей, особливо радикально налаштованих, хотіли би швидко все вирішувати. Навіть і в церкві. І коли хтось помиляється, а хтось інший бачить, і інколи приходять до мене і кажуть: ну зроби щось, та його треба виключити. Ну дивися, як він поступає, а дивися, як вона, а дивися то. Дуже часто я даю витримку. Бог робить так. Бог каже: «Залишіть до жнив. Не робіть самостійно свою ту роботу, яку не треба. Залишіть. Є різна почва, є різне насіння. Ви не знаєте людських сердець, і ніхто із нас не знає. Сьогодні ось з присутніх тут людей лише Бог дивиться і знає, яке насіння у твоєму серці насіяне. Лише Бог один знає, хто сіяв, хто є сіяч для твого серця, чию продукцію твій мозок обслуговує, приймає. Лише сам Бог знає. Ну, знаєте, так як нам закриті таємниці людських сердець, Біблія показує одне просте правило. Будь спокійний, бо все буде вскрито в самому кінці. Є речі, які сьогодні ми заховуємо одні від одних. Є речі, які таємні. Я був свідком однієї розмови, у якій один служитель розказував про одного із братів, я думаю, це буде досить актуально, про те, що між двома людьми був конфлікт. Цей конфлікт зав'язався до дуже глибоких вузлів у серці. Один страшенно ненавидів іншого. Це було в житті однієї з церков, це практика, це історія правдива. І коли настав вже час, підійшов похилий вік, і їм потрібно було помирати. І обидва відчувають тягар, обидва відчувають, що не готові зустріти Христа. Обидва обтяжені. І настає момент, коли звертається і каже: нам потрібно зустрітись і розв'язати свої давні, а історія тягнулась понад 30 років. І свідчить людина, котра через 30 з лишнім років просить пробачення і каже, тому що там була, по-моєму, хвороба навіть смертельна, і свідчить і розказує:
Я робив це у твій адрес. Я завжди думав про це. Я так поступав, я так. Ти завжди в моїх очах був самий поганий чоловік, який на цій землі може взагалі існувати. Я весь час жив з цим тягарем. І лише коли настав час мого переходу, я відчув, що з цим тягарем я не можу уйти. Є гарне свідоцтво про те, що кінець був добрий, від тягаря звільнився. Все вскривається в кінці. Принцип, який закладений в цій притчі, що все вскриється в кінці, нехай сьогодні кожного із вас дуже сильно насторожить. Зверніть увагу, що ви робите. Як ви живете? Що ви в своєму житті дозволяєте? Все буде вскрито в кінці. І яке насіння сьогодні у вашому серці, воно рано чи пізно проросте. І воно проросте і дасть свої плоди. І ми всі рухаємося до жнив. Знаєте, я хочу задати одне питання, яке часто люди задають, воно інколи може виглядати навіть провокаційно. Чому Бог не знищить погане насіння одразу, щоб не було шкоди доброму насінню? Питання зрозуміло, правда? Ну, написано тут, прийшли і кажуть, давай ми швидко поле почистимо, ми вирвемо. Ні, каже Бог, отож чи не хочеш, щоб ми пішли і повиполювали? Ну, людська природа дуже швидко хоче зробити порядок. Вона все хоче повиполювати і зробити ряд. Бог так не діє. І Бог каже, я маю право сьогодні зробити очистку. Я можу виполоти і очистити цей світ. Сьогодні задають питання, чому Бог не знищить тих, хто напряму робить зло? У багатьох серцях, розумах сьогодні задають питання, якщо ця війна, яка триває в Україні, по офіційній статистиці забрала 55 тисяч російських солдат, і ніхто не називає кількість ранених, а це 100 тисяч, і плюс сторони України 11 тисяч, і ніхто не знає цивільних, лише розкопують могильники, і це вже сотні тисяч людей. Люди задають питання, чому Бог не знищить того, хто все це зло робить? Справедливе, казалось би, запитання. Чому Бог не знищить того, хто це все робить? Тому що в цій притчі навіть дозволь нам, ми підемо і швидко наведемо лад і порядок. Чому Бог не знищить погане насіння сьогодні, щоб воно не шкодило доброму насінню? Я відповідаю. Уявіть собі, Бог прийняв рішення почистити світ, своє поле від поганого насіння. Що буде відбуватися на цьому світі? Ви можете представити собі на хвилинку. Бог прийняв рішення почистити, залишити лише добрих, добре насіння і залишити лише тих, хто його діти. Що буде на цьому світі? Що буде відбуватися? У цій притчі сказано, що виполюючи погане, не нашкодити доброму. Тепер уявіть, Бог прийняв рішення і каже, всі, хто чинить зло, я винищу. У мене в сім'ї нас 8, тато, мама 10. Уявіть собі, що Бог прийняв рішення в родині, і він все почистить. Не буду я плакати за своїми братами, не буде мені, як Божому насінні, боляче. Не буду я ридати, коли я буду бачити, що Бог прийняв рішення чистити своє поле. Не буде мені боляче. Ви уявіть, який би був вопль ридання на цій землі, якщо би Бог прийняв рішення почистити цей світ так, як він заслуговує. На цій землі було би море сліз. І подивіться, наші родини, чоловік ридав би над своєю дружиною, батьки над дітьми і так далі. Якщо б Бог прийняв рішення почистити, було б море сліз і ридань. Бог знає, що буде боліти, і добре насіння буде страдати. І Бог знає, тому Бог каже, залишим до жнив, у жнива, я все впорядкую, у жнива.
Знаєте, дехто сьогодні радикально заявляє, чому Бог сьогодні не наведе порядок, щоб церква менше страдала. Чому Бог не зробить те? Бог може зробити все. Подивіться на самий вищий принцип, який в цьому. Ми всі взаємопов'язані. Часом свідчу, дружина розказує про свого чоловіка невіруючого. Каже, він такий прикрий кожний день. Ви можете навіть когось і підрозумівати. Кожний день робить прикрість. Кожний день робить прикрість. І цей чоловік захворів. І цього чоловіка болить. І як ви думаєте, ця жінка, котра кожний день від нього терпить, вона стає в стороні і каже, слава тобі, Боже. Вона так робить? Вона йде і плаче над ним, і гладить, і каже, як тебе болить сильно, хоча кожний день вона від нього страдає. Тому зрозуміти потрібне правило. Бог не прийме рішення чистити своє поле, бо в ньому буде дуже багато сліз, біди і горя для тих, хто його. І родини будуть ридати. Тому Бог каже, залиши все до кінця. Залиши все до кінця. Як би ми сьогодні не думали, ким би ми сьогодні не були, закінчується ця притча тим, що все наближається до великих жнив. Ні, Бог каже, виполюючи той кукіль, щоб не порвати разом з ним і пшеницю. Залишіть, хай разом обоє ростуть аж до жнив. А в жнива я накажу своїм жінцям, тобто анголам своїм, зберіть перше кукіль і його пов'яжіть у снопки. І їх попалити, но пшеницю спровадьте до клуні моєї. Ким би ми з вами сьогодні не являлися, хто б ми сьогодні не були, ми обов'язково в одній з цих категорій. Ми обов'язково або пшениця, або кукіль. Третьої категорії тут немає. Бог не сказав, зберете кукіль, пов'яжете і спалите. Пшеницю зберете і поставите, вони будуть в царстві Божому. А потім ви посортуєте і подивитесь, хто був трошки кукіль, трошки пшениця, хто був наполовину, ви їх помістите в чистилище. І вони будуть проходити митарства, будуть проходити шляхи очищення, вони будуть проходити різні-різні випробування, аж до тих пір, доки вони не очистяться. І після того я скажу їм, увійдіть благословенні в царство мого Отця. Декому аж стало смішно з того, що я говорю. Справа в тім, що сьогодні, але це не сьогодні, як історик я розумію, що ще починаючи з 4 століття, 5 століття історії християнства, сталося так, що люди придумали міф. Міф зводився до дуже простого правила. Живі допомагають мертвим, а мертві поможуть живим. Просте дуже правило. Тому живі нехай моляться до померлих, і вони отримують відповідь. А померлі будуть відповідати і давати поміч живим. Коли придуманий був цей міф мав тільки одне – фінансове збагачення, тому що після того пішли молитви за упокой, за померлих, за всяке, все пішло потім навколо збагачення. До чого я веду? Цей міф розвивався аж до того, доки перед служителями десь 11 століття не повстало питання. Щось не працює. Якщо людина, уже померши, зважили її на вазі, і вона пішла у пекло, то вона вже звідти не може допомагати. За неї молитись вже теж не можна. Щось не працює. Придумаємо, між пеклом і раєм ми придумаємо посередині тимчасовий таке місце, в якому людина може проходити способи очищення. Це і назвали митарствами. І після того, на протязі поколінь і віків, оцей дурман вбивали в голову людям, і по цій причині сьогодні така абсолютна безвідповідальність. Де ти будеш проводити вічність, питаєш? Бог його знає. Людина надіється, що після смерті вона стане на вагу, її зважуть. Ага,
значить, сюди ставай, тобі треба дочиститись. Знову зважили, тобі треба, все в тебе добре, проходи далі. Ось на почві цій і сьогодні така байдужість і відсутність страху перед майбутніми жнивами. У Бога все простіше. У Бога не існує ніяких тимчасових місць очищення. В Бога не існує ніякого іншого способу, окрім одного. Він каже, залиште добре насіння і погане на цьому полі, нехай вони ростуть до жнив. У жнива я скажу своїм анголам, я пішлю анголи, вони зберуть з усіх кінців землі, всіх, хто куди буде, він посортує, і будуть два місця, куди він розкладе. І одних пов'яжіть, бо вони належать вогню, щоб бути спаленими. А одним вони увійдуть у царство мого Отця, це пшениця, це добрий плід. І так ми наближаємося до великих жнив. Запитання, яке я сьогодні задаю, що буде з тобою у великі жнива? Ми наближаємося до жнив, ми спостерігаємо за світом, ми спостерігаємо за цими усіма руїнами. Я ніколи не міг у сні собі, я в уяві навіть не міг уявити, що у 21 столітті, в наш час, я буду свідком, буду бачити відео, коли одні дома будуть закриті, виженуть всіх. Під час служіння зайдуть солдати, всіх виведуть і розженуть. А одні дома молитви будуть переповнені, що не буде де місця. Проповідник отак стане, і навколо нього все до самого куточка. Я ніколи не думав, що такий настане час. А сьогодні такий час є. Там, де ще є можливість зібратись і де є страх, дома молитви переповнені, на вулиці окружені, вікна відкриті, щоб чули слово. Це відбувається в тих окупованих територіях, де ще можна. Натомість вже є статистика сьогодні. Скільки церков закрили, заарештували пасторів, розігнали, все розпорошено. Ми живемо в такому часі, в якому дуже багато складних надзвичайно подій відбувається. Нам належить пройти все це і прийти до жнив. Де ти будеш у жнива, я сьогодні задаю питання. Я сьогодні хотів би зараз, от про все, що ми послухали про те, що Бог на своєму полі влаштував все прекрасно, Він задумав тебе створити для ідеального, щасливого, гармонійного життя з собою. Но сталося так, що все Боже було спотворено, і людина спотворила навіть цей світ. Бог каже, все те, що сьогодні відбувається, як би ти не реагував, ким би ти не був, все буде вскрито в кінці. Все абсолютно буде відкрито. Є той, котрий займається своєю сівбою, і є навіть фраза в Біблії, скільки із вас читали, що він посіяв, а прийшов той, хто швидко посіяне, що зробив? Видовбав. Відбувається служіння, я бачив це десятки, сотні разів. Відбувається служіння. І буває служіння різного характеру, різні проповіді, все по-різному. І в цей час, що Бог робить, Бог сіє своє насіння. Але той, хто має своє насіння поруч, приходить і каже, ти так погано спав, просто прикрий очі, будеш відпочивати. Він най собі говорить, ти прикрий очі. Що відбувається? Сіється насіння? Ні. Є той, котрий намагається призупинити, щоб у серце не сівалося насіння. Потім закінчується богослужіння, ми всі виходимо, і починається життя, яким воно є. І приходить той і каже, все, що тобі насіяно, воно може тебе зробити подібним до Христа. Я мушу все вишкребти з твоєї голови, я мушу дати другу інформацію, посіяти інше, створити хаос, все. Я мушу тебе почистити від того, що ти взяв за дві години в дої молитви.
Після того я заспокоюся, бо буду знати, що в тобі вже те, що я насіяв, воно проростає. Так відбувається з нами. Таким устроєно наше життя. І тому питання, яке я сьогодні задаю, все йде до кінця, все йде до жнив. Ким ти будеш у жнива? Сьогодні час приймати рішення. І зараз, коли ми підходимо до кінця цього зібрання, я хотів би зараз попросити для кожного із вас, зараз просто буде звучати мелодія. Давайте ми зробимо такий глибокий аналіз. Ми живемо в цім світі і не знаємо, доки Бог визначив нам жити. Ну все йде до жнив. Все йде до кінця. Які плоди ти сьогодні зароджуєш? Що буде з тобою завтра? Коли Бог почне своїх жінців і Він буде сортувати, куди посортує Він тебе? Нехай не буде сюрпризом, що колись у великі жнива буде великий вопль, великий плач, велике розчарування. Чому? Той, хто розраховував бути зібраним у клуні, як написано, Божі, і бути в Божому царстві, Бог скаже в 25 розділі, перед ним зберуться всі народи. І одним Бог скаже, прийдіть до мене, унаслідуйте царство мого Отця. Він скаже, прийдіть, чому? Я був голодний, ви накормили, я спрагнув, ви напоїли, я був у в'язниці, ви відвідали, я був мандрівником, ви прийняли, ви зробили все в моє ім'я, ви були моїми. Прийдіть і унаслідуйте царство мого Отця. Іншим він скаже, ідіть, я вас ніколи не знав, ви ніколи не були моїми. І тут почнуться запитання, Господи, коли ми це не зробили, коли ми то не зробили, коли? Бог скаже, я давав вам час. У вас був час, коли ви могли мене прийняти вільно у своє серце. У вас був час, коли ви могли в ім'я моє дати комусь кружку води. Сьогодні, коли почалася війна, ми мали можливість і маємо можливість сьогодні найменшому з Христових послужити, дати місце, де переночувати, дати кусок хліба, дати кружку води, дати те, що необхідне. Ми можемо зробити це во ім'я Христа. Я собі для себе думаю, як колись буде страшно почути слова, коли Бог скаже «Ідіть». Сьогодні Бог нікому не каже «Відійди». Ви уявіть, що нас інколи хтось може так достати, що ми кажемо, відійди. Відійди, просто ти надоїв мені. Скільки б сьогодні ти не творив гріхів, що б сьогодні ти не робив, Бог ніколи тобі сьогодні не скаже, відійди. Ти вже занадто сильно мене обідив. Бог каже, іди до мене таким, як є. Бог каже, маєш тягар гріха, іди я з ним. Бог каже, відчуваєш, що ти втомлений, іди я зміцню тебе. Ти спраглий, я напою, ти голодний, я накормлю тебе. Твоя душа сьогодні рветься на фоні всьому тому, що відбувається, їй потрібний мир, іди до мене, я дам мир. Питання, ким ти будеш у жнива, коли настануть великі останні Божі жнива?